проект «Політика.UA» на телеканалі «Рада». Панове, вітаю всіх, хто у нашому ефірі. Ну, а ми підсумовуємо те, що відбулося на цьому сесійному тижні у Верховній Раді. Обговорюємо рішення, які впливають на наше з вами життя, а також аналізуємо ініціативи, які вже стали законами. Разом зі мною мій гість Андрій Вігрінський, політичний експерт. Андрію, вітаю вас. Вітаю, Олесь. Ну і що, говоримо про так звану операцію деолігархізацію, яку ухвалили у першому читанні законопроект про статус олігархів. Кажуть, що його ще будуть допрацьовувати. Ось є там багато суперечливих рішень. Андрію, скажи, будь ласка, як взагалі, ми, здається, вже обговорювали з тобою дане питання, однак хочеться ще... Ця тема з нами надовго. Так, вона на порядку денному ще буде довго. Скажи, будь ласка, наскільки реально все-таки унормувати вплив так олігархату на політичне життя, на політичний процес в нашій країні? Чи можливо це зробити? І головне, про що казав наш президент пан Зеленський, що важливо зробити, аби олігархи стали просто великими бізнесменами та прибрати, та зробити прозору економіку? Ну... У мене я спробую інший погляд на цей законопроект подати. Ну, це не стільки антиолігархічний законопроект, його можна назвати закон для олігархів. Поясню чому. Суть і статус олігарха буде наданий шляхом внесення тебе у відповідний реєстр. Чи є ти олігархом, чи не є. Відповідно, якщо якісь люди туди не потрапляють, а ми звикли публічно в соціумі обговорювати їх і сприймати саме як олігархів, то, в принципі, ми такого права будемо в подальшому позбавлені. Чому? Uh-huh. Тому що він же ж не внесений відповідними органами державної влади до цього переліку осіб. Відповідно, у нас немає підстав говорити про те, що він впливає на політику. У нас є підстави говорити, що він є просто бізнесмен або просто власник медіа. І тоді, за таких умов, олігархи абсолютно спокійно в будь-якій міжнародній інстанції, саме фінансового характеру інстанції, будуть говорити, дивіться, у нас є спеціальне законодавство в країні, де ми є резидентами. Це законодавство визначає відповідно людей, які крім економіки здійснюють вплив на політику, і нас в цьому реєстрі немає. Тому ви не можете нас піддавати додатковому фінансовому контролю, будь-яким іншим обмеженням, тому що, ну, скажімо так, за кордоном, тому що бізнес – це так чи інакше глобальна річ, да, вона не обмежується межами лише України. Люди, які пов'язані з політикою чи з виборчими посадами, чи щодо них є публікації в засобах масової інформації, вони підлягають додатковому комплаєнсу, ну, зокрема, в банківських установах. З приводу самого тексту законопроекту. Но те, що РНБО отримує невластиві її функції – це факт. Але ми сприймаємо це з позиції Офісу Президента, а позиція Офісу Президента виглядає наступним чином. Доки будь-яка норма не визнана такою, що протирічить Конституції, вона діє. Відповідно, за відсутності Конституційного суду, будь-хто, інший суб'єкт, хто б не говорив про те, що цей закон, який буде прийнятий, а він точно буде прийнятий, протирічить Конституції, він неповноцінний в своїх тезах. Тому що такий висновок може дати лише КСУ. А КСУ немає і не буде в оглядній перспективі. Тому що зараз, після того, як було проголосовано один із елементів судової реформи, який стосується етичної комісії, пропонують схожий механізм етичної комісії запровадити по відношенню до відбору суддів Конституційного суду. Ну, це плюс-мінус початок функціонування Конституційного суду відтермінує як мінімум там на рік плюс. Сам законопроект про олігархів, який був проголосований в першому читанні, він не несе за собою жодних інших правових наслідків, я підкреслюю, жодних інших, крім визначення статусу. Ну, тут варто сказати, що це перша ініціатива щодо нормування правових відносин, так, з олігархами будемо говорити так. Ще там є ряд законопроєктів, які включають і знову такі зміни до судової реформи, антимонопольного законодавства та ЗМІ. Вірно, абсолютно вірно. І тому тут я процитую посла Німеччини в Україні, яка давала інтерв'ю, і висловилась доволі чітко, як мені здається. І я би дуже хотів, щоб наші громадяни прочитали це інтерв'ю, що вони вважають, це вона говорила не від імені Німеччини, а вона говорила від імені послів країн G7, вважають, що для того, щоб протидіяти негативному впливу окремих бізнесменів на політику, тих, яких ми називаємо олігархами, в Україні є достатньо на сьогодні інструментів. Вона це сказала чітко, і це був меседж, який повинні були почути на Банковій. Закон про олігархів вона назвала, ну, символічним. І тут ми повертаємося знову ж таки до історії політики, популізму, популяризації і рейтингів. Якщо ти йдеш на фоні гасел «Я за боротьбу з олігархами, я не піддаю впливу олігархів», що може підкреслити цю боротьбу як таку, що відбувається, як не закон, який протидіє олігархам? Бо до цього норми
які стосувалися олігархів, ну, вони так само ж приймались. І так само спічі, які звучали з трибун Верховної Ради, говорили, ми тут обмежуємо монополію конкретного олігарха. Але закону, де було слово олігарх, такого не було. Зараз у нас йде визначення поняття. Це новела. Такого в світі немає ніде на законодавчому рівні. І це визначення, воно не чітке, воно невірне. Але цей законопроект, який приймається, він носить в собі мету виключно створення реєстру. Як гратися з цим реєстром? Тобто, які наслідки? Коли існує певний реєстр, в якому є перелік прізвищ, ти можеш в подальшому регулювати на рівні інших норм і інших законопроєктів наслідки для людей, які включені до цього реєстру. І поки що це суцільна загадка. Так само, як і загадка, це окремий спеціалізований суд, який буде розглядати справи, які під які розслідування, які проводить антимонопольний комітет, тому що якщо ми говоримо про олігархат, ми говоримо про природні монополії. Якщо ми говоримо про природні монополії, це, скажімо так, об'єкти постійного нагляду антимонопольного комітету. Так от, пан Малюська на одному із форумів, здається, минулого тижня чи два тижні тому, говорив про те, що непогана ідея, треба для антимонопольного комітету створити інший окремий суд, що дозволить прискорити розгляд відповідних справ. Знову ж таки, спеціалізований суд під спеціалізовану інституцію, знову ж таки, порушення принципів територіальності і спеціалізації судів. Але це нікого не хвилює. Це хороші гасла, гасла, які людьми сприймаються. Тому те, що відбулося цього тижня голосування, і воно було результативним за відповідний законопроект в першому читанні, свідчить лише про те, що цей документ насправді він не є таким, що загрожує чи олігархам, чи певним фінансово-промисловим групам. А чи дійсно є на меті в Офісу Президента та у самого Президента погрожувати олігархам? Давай говорити про ті меседжі, які йдуться у цій законодавчій ініціативі, про те, що олігархи не мають права впливати і фінансувати політичні партії, вони зобов'язані подавати декларацію у НАЗК, а також не можуть впливати і фінансувати засоби масової інформації. Наскільки це буде реально? Ось тут тепер саме ключове в нашій дискусії, а чи така практика фінансування політичних партій безпосередньо олігархами мала місце? Навіть на прикладі виборів 2019 року. Припущення чи тези, які озвучуються в ефірах, чи озвучуються публічно про те, що Зеленського підтримував Коломойський. От дивіться, він же ж його підтримував. А є фінансова транзакція фонд партії «Слуг народу» чи виборчий фонд президента Зеленського від пана Коломойського чи від його компанії? Ні, такого немає. Бо для будь-якої політичної сили офіційно отримати відповідну транзакцію – це стати токсичною. Тому що в подальшому перевіряється фінансовий звіт і кажуть, партію таку-то підтримував такий-то олігарх. І все, ти слуга олігарха, ти вже не слуга народу. Відповідно, фінансування не було. Якщо ми говоримо з вами про комунікацію… Тобто, мається на увазі, що напряму там не було ніяких ні прізвищ, ні імен, що відповідний олігарх фінансує там відповідну партію? Ну, цього, в принципі, бути не може, цього в світі немає взагалі. Ну добре, у кулуарних таких розмовах, як то кажуть на кухні, нам вже відомо, що певні люди, які відносяться до олігархів в нашій країні, вони лобіюють і підтримують певних політиків. Я згоден, які представляють так, наші інтереси. Але для чого я провожу паралель з реальністю і тим, що написано? Для того, що цей закон, він не ліквідує факт потенційного от такого ж нашого кухонного діалогу про те, що цю чи іншу політичну партію підтримує та чи інша група компаній. Чому? Тому що це робиться не прямим методом. Це робиться через внески працівників, допустимо. Це можна зробити. Структура власності компанії може включати в себе 40-50 юридичних осіб, абсолютно різних. І одна із цих юридичних осіб в подальшому, чи контрагент цієї юридичної особи, яка пов'язується з олігархом, може здійснити перерахування, допустимо, виборчий фонд. І вона нічого не порушить при цьому. І не можна буде сказати, що це безпосередньо зробив конкретний олігарх. Мова про про комунікацію і зустрічі, і звіти про ці зустрічі. Ну, супер, побачились на вулиці, написали звіт. Можливо, комусь буде цікаво. Певний період часу, можливо, це буде комусь цікаво на рівні із деклараціями державних службовців. От кожен парламентар, який після прийняття цього законопроекту, побачивши Петра Олексійовича в стінах парламенту, повинен буде написати звіт про те, що він побачився з олігархом. Про що вони говорили? Ну, напевно, про футбол. Ну, про що можна говорити з Петром Олексійовичем зараз? Ну, безглуздя, насправді. Якщо ви йдете комплексно цим шляхом і пропонуєте відсікти фінансово-промислові групи від впливу на прийняття рішень в парламенті, що, до речі, не можна не вважати абсолютно вірною думкою, тому що фінансово-промислова група – це трудовий колектив, це певна сфера економіки. І комунікація з ними, вона необхідна, бо вони краще моніторять ринки тих товарів, на яких представлена їхня продукція, ніж, допустимо, Кабінет міністрів. І, обговорюючи, допустимо, наступний бюджетний період, то потрібно вести мову і з металургами, потрібно вести мову і з аграріями про те, які, допустимо, маркетингові ціни ви плануєте в наступному
наступному році? Який об'єм продукції ви плануєте відвантажити? Яке навантаження податкове буде для вас необтяжливе, таке, щоб ви змогли інвестувати подальшому? Цей діалог відбувається на рівні усіх країн зі своїм бізнесом. Якщо наші парламентарі вважають, що прийнявши цей закон, вони ізолюють частку ВВП, яка плюс-мінус оцінюється в 40% в межах всього ВВП України від будь-якої комунікації з Верховною Радою, ну, вони ризикують ліквідувати прошарок бізнесу, ліквідувати прошарок працівників. Нехай роблять. Але це більше популістичний крок. Наслідки внесення до реєстру будуть в інших законопроєктах. В цьому законопроєкті є лише одна норма. Перебування в реєстрі олігархів, воно може бути підставою для проведення позапланової перевірки і розслідування антимонопольного комітету. Крапка. Це єдина дієва норма, яка взагалі має сенс, ну, про яку має сенс говорити в контексті цього законопроєкту. Все решта це, я знаю, по ряду телеканалів, допустимо, людей, які можуть ризикувати потрапити під вплив, ну, скажімо так, під рішення РНБО про потрапляння до реєстру олігархів, які вже вийшли з капіталу своєї компанії, яка управляє телевізійним каналом. Угу. Хоча формально можна його не вважати олігархом, але вірогідніше для того, щоб упередити, допустимо, такий момент, він вийшов з капіталу цього ресурсу. Це загальнонаціональний канал. Ну, все, він не потрапляє під категорію олігарха. Чи зберіг він, крім формального, практичний вплив на канал? Ну, напевно, так. Але це ж припущення, яке на кухні буде звучати, а яке довести доволі складно. Ну, зрозуміло, Андрій, вже побачимо, що буде далі, і дочекаємо вже інших законодавчих ініціатив. Нехай голосують, хай голосують. Це точно. Ну, у нас же є законодавча ініціатива, яка вже ухвалена і стала законом. Чекаємо вступу у набуття чинності. Це закон про вищу кваліфікаційну комісію суддів. Це перша законодавча ініціатива з пакету реформ судових, які подані Володимиром Зеленським, нашим президентом. І очікується, що вдасться запустити процес відбору кваліфікаційної комісії та призначення суддів, дефіцит яких складає на сьогодні близько 2000. І разом із цим у нас проблема як із дефіцитом, так і з доброчесністю, якою нам завжди дорікають міжнародні партнери. Мені здається, це в міжнародних партнерів є проблеми з прийняттям нашої доброчесності. Бо вони не можуть визначити критерії доброчесності в першу чергу. Зокрема, от пан Милованов, який є керівником конкурсу з відбору голови бюро економічної безпеки, він під час прес-конференції спробував визначити критерії доброчесності. Серед них було питання толерантності, недискримінації. Були критерії, які називаються патріотизм. От як можна виміряти патріотизм? Патріотизм судді, в чому він повинен прийти в жовто-блакитні мантії, тоді він буде відповідати критерію доброчесності. Чому важливо говорити про критерії доброчесності? Тому що на базі цього критерію у нас вже є вироблена практика хибного застосування його і як наслідок фейлів, да, провалів в проведенні конкурсів. Мова йде про Офіс Генерального прокурора. Відсіювання комісіями при переведенні з Генеральної прокуратури в Офіс Генерального прокурора здійснювалось на підставі конкурсу, який включав в себе співбесіду з перевірки на предмет доброчесності. Так от Люда, і про це Бенедиктова публічно говорить, уже поновлюються на посадах, з яких були вивільнені, в силу того, що не були переведені, да, хоча повинні були бути переведені на посади, і отримують фінансові компенсації. Ми, маючи негативний кейс застосування цього положення, продовжуємо йти цим самим шляхом. По-моєму, це успіх. Ми не вчимось на своїх помилках, але комісія з відбору членів ВККС, за словами Костіна, повинна плюс-мінус почати працювати в межах там 6-8 місяців. Відповідно, 2000 вакансій. Я не знаю, наскільки швидко вони їх перевірять на предмет доброчесності і наскільки швидко вони зможуть визначити серед цих людей, тому що вимоги до судді, вони ж встановлюються іншим законодавством. Тебе повинен бути стаж, тебе повинен бути досвід, тебе повинні бути вікові критерії, тебе бути освітні критерії, яким ти повинен відповідати. І чи велика кількість людей захоче пов'язувати себе з цією професією, і я маю глибокі сумніви. Тут з фінансовою мотивацією є, ну, проблем немає. Є проблема з тим, що ти прийдеш на конкурс, а там будуть сидіти, ну, умовні середньостатистичні представники якихось міжнародних організацій, які будуть казати тобі: слухайте, ви знаєте, про тебе в блозі на «Українській правді», допустимо, представник Центру протидії корупції написав блог, в якому сказав, що ти недоброчесний. Ну, напевно, це підстава для того, щоб сказати, що ти недоброчесний. Ну, навіщо людині відчувати це приниження? Призначайте. А де докази, де аргументи? Просто так прийти і сказати, на тебе там сказали? Це чому я почав з критеріїв доброчесності. Якщо їх не визначено, що є цим критерієм фактичним, да, і відповідаєш критерію, проходиш, не відповідаєш, не проходиш, то тоді це оціночне поняття. А раз це оціночне поняття, то докази не потрібні. От за внутрішнім сприйняттям міжнародний експерт подивився особову справу цієї людини і каже: ти в цілому прийшов діти, ну, на 2000 доларів,
а мав прийти діти на 200 доларів. От в тебе є квартира чи машина, тобі 40-50 років. Тебе не було, не повинно було бути ні машина, ні квартира. Ти не доброчесний. Я ну гіперболізую, але така ситуація абсолютно доречна, абсолютно може мати місце, бо фінальний результат, фінальне голосування здійснюється. Яким чином? Підняття рук. Підняв, а чого ти так вирішив? Це моя особиста думка. Крапка. Тому початок зроблено, зроблено. Ну, це можна вважати вже стартом тієї судової реформи, розмови про яку тягнуться ще з минулого скликання? Ну, в минулому скликанні провели судову реформу. І чогось, нам, бачиш, ми 5 років по тому, після проведення судової реформи, говоримо, що треба ще одна судова реформа. Помилкою було те, що в 2019 році Верховна Рада 9-го скликання, вона ліквідувала фактично Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Це була помилка, її визнають слуги народу. Тепер цю помилку потрібно виправляти. Ну, чекати ще – це погано. Йти на поводу міжнародних наших організацій, де віддавати пріоритет голосам міжнародних експертів, я вважаю, що це було помилково. Але розумієш, цим як добре маніпулюють? Тільки ми постукались у двері Європейського Союзу, нам кажуть, ні, ви допоки не наведете лад в своїй країні, ви допоки не проведете всі реформи судові, антикорупційні, навіть до нас не йдіть. Тільки йдуть розмови про НАТО – та ж сама ситуація. У цьому проявляється якраз теза, з якою озвучив Володимир Олександрович. Він говорить, що слова ж не важливі, важливі дії. Коли він говорить словами про суб'єктність країни, коли його офіс говорить про те, що ми не повинні сліпо слідувати правилам, які нам диктують, ну ми ж не діти, ми ж уже країна самостійна, суб'єктна, то напевно, коли ви приймаєте рішення по формуванню етичної комісії за участі міжнародних експертів і не вважаєте, що їм треба віддати превалюючі слово чи превалюючий голос в цій комісії, то будьте послідовними і реалізуйте це. А коли вам, перепрошую, їхати до Байдена, коли вам знову ж таки МВС, ЄС кажуть, що ну, робіть, організовуйте конкурс, боріться з корупцією, віддавайте превалюючий голос представникам європейських організацій. І ви це робите, то в діях ви не відповідаєте критерію суб'єктності, який самі ж собі визначаєте. Тому це питання послідовності. От всі навіть з точки зору прав громадян, ми ж всі рівні перед законом, да? Так. Да. Іноземці в тому числі. Так, впевнені... стаття Конституції, да, нещодавно визначала 25-річчя з дня ухвалення. Ось. І тут виходить ситуація, що 6 рівних членів, які повинні, по ідеї, приймати рішення більшістю голосів в 4 голоса, не зовсім рівні. Хтось є рівний, а хтось є більш рівний. Тому що для прийняття рішення потрібно 2 голоси міжнародників. Тобто, в принципі, один український експерт, він не дорівнює по своїй вазі і по своїй рівності міжнародному експерту. Ну, безглуздя, напевно, безглуздя. Прийнято таке рішення? Прийнято. Нехай працюють. Я лише за. Мені, ну... Я вітаю будь-які ініціативи, тому що критерієм їх ефективності, насправді, є публікація в ЗМІ і реакція наших міжнародних партнерів. Коли декілька тижнів тому була конференція, яка пов'язана з протидією корупції, Zero Corruption, виступає представник USAID і говорить, Україна ще декілька років тому 40% українців давали хабарі. Настільки ефективно ви боретесь з корупцією, що вже 25% українців дають хабарі. Україна покращила своє місце в рейтингу протидії корупції до 38-го. Вони самі формують рейтинги, вони самі проводять соціологію, і вони самі кажуть про те, що ви успішні в подоланні корупції. Тому, якщо через рік вони скажуть, ви успішно провели судову реформу, нехай українці, громадяни, які з цією судовою системою стикаються, не кажуть про те, що не довіряють суддям. Міжнародники нам сказали, що ми судову реформу провели. Тому, ну, реалізували закон, прийняли, супер. Я от з того, що ще було в Верховній Раді цього тижня, з того, що важливо, з точки зору практики, не символізму. От вчорашнє голосування, яке стосується міжурядових угод з Францією. Це практична площина економічних відносин, де є інвестиції в межах 1,8 мільярдів євро, на секундочку, під вкрай низький відсоток, і з тим ключовим словом, яке називається локалізація. Про нього доповідав пан Аваков і говорив про те, що у нас в Запоріжжі, да, на відповідному підприємстві буде локалізація виробництва локомотивів, іншого обладнання в межах міжурядової угоди на рівні 30%. І він і виходить представник комітету і каже, да, локалізація, бачите, вона можлива в співпраці з міжнародниками, тому давайте законопроект цей приймемо. На що представник фракції «Голос»? Железняк бере слово і каже,
давайте не обманювати наших міжнародних партнерів, тому що локалізація, та яку ви хочете прийняти у вигляді законопроекту, да, протекціонізм, вона обманює наших міжнародних партнерів, порушує наші зобов'язання перед Європейським Союзом. Ну, я перепрошую, це лицемірство. Тому що якщо весь світ працює в межах протекції своїх виробників, ми на рівні міжурядових угод можемо досягати таких домовленостей, то чомусь в законодавство, в частині, яка стосується публічних закупівель, ми не хочемо вносити пріоритет закупівлі товарів на території, вироблених на території і нашими підприємствами, і нашими працівниками. То тоді в мене питання, а хто лобіює позицію, от в контексті вже законопроєктів про олігархію, окремих фракцій, які виступають проти зростання валового внутрішнього продукту в межах України? Це ж теж питання, яке можна віднести до питань, які стосуються впливу на політику. Да, ну, питань багато, я погоджуюся. Ні, відповіді на них теж є, просто вони не завжди приємні. Зрозуміло, ну правда вона така, не завжди приємна. Андрій, дуже дякую тобі за розмову. Принаймні, мені було приємно тебе вже побачити не в режимі онлайн розмови. Це абсолютно взаємно. Андрій Вігрінський, політичний експерт, був з нами, обговорювали останні політичні та актуальні події на сесійному тижні Верховної Ради. Друзі, вам, як завжди, дякую за вашу увагу, залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. До зустрічі.